мав бути дуже прихованим завжди. За собачим у руці без страху. Я не пишу йому в соцмережі, тому що, ну, я розумію, що сенсу немає писати в соцмережі. І я просто пишу нотатки. Зараз я, знаєте, на себе взяла цю мету показати людям, щоб вони цінували, поки вони це мають. Ростислав Терещенко на позивний Джері. Снайпер 3-го полку Сил спеціальних операцій імені Святослава Хороброго. На фронті з 19 років. Загинув 28 грудня 2023 року в Авдіївці під час виконання бойового завдання. Ти часто казав, що я тебе врятувала, що у тебе з'явився сенс життя. Насправді, ти зцілив мою зранену душу, зібрав моє розбите серце. Спочатку лікував любов'ю, а потім коханням. Казав, що воно вічне тепер. Я вірила і відчувала те саме. Ми стали справжнім, щирим коханням один для одного. Моє серце тепер лежить з тобою там, де поховане твоє тіло, де похована моя душа і весь мій світ. Єдине, що я жалкую, що він не почув перед загибеллю, тобто він не почув від мене, що я його кохаю. Віталій Плаксін, на позивний «Хардкор», військовий 503-го батальйону морської піхоти. З березня 2022 року боронив Донецький напрямок. Загинув 20 серпня 2022 року внаслідок влучення ворожого снаряду у бліндаж. Я би хотіла, тобто, якби, напевно, якщо б у мене була така можливість 30 секунд, да, от, тобто, якби він був би живий, мені було б 30 секунд щось йому сказати, навіть я не хочу читати, бо, знаєте, якось від серця. Я б сказала, що ми продовжуємо боротися, і що його справа буде продовжена, і що я буду робити все, і дитина його буде робити все, щоб продовжувати цю справу, до останнього виганяти їх. Його земля буде рідна, і ми зайдемо на його рідну землю, і він попаде додому. Він буде вдома. Це єдине, хочу йому сказати. І він буде нами пишатися. Йому за нас не буде соромно ніколи. Після втрати було дуже важко, дуже важко. І особливо перші декілька місяців, місяця два-три десь так, ну взагалі дихати було просто важко. Роман Медвідь, командир підрозділу 128-ї бригади ТРО. У серпні 2022 року став на захист країни. Загинув 8 січня 2023 року на бойових позиціях. Під час ворожого обстрілу військовий врятував двох побратимів, прийнявши вогонь на себе. 25 лютого 2023 року. Сьогодні в мене день народження. Згадала, як декілька років тому ти нещадно запізнювався на святкування, і щоб спокутувати свої запізнення, бо знав, що я вже нервуюся, приніс букет шикарних троянд на дуже довгих ніжках. Став на коліна прямо в коридорі і з цим величезним букетом вперемішку з вибаченнями вітав мене з днем народження. А я така казала: «І все одно ти негідник, запізнився, і я на тебе образилася. Люблю тебе. Знаю, ти теж мене кохаєш. Як наче й не було усіх цих років. Якщо б ти міг, ти б обов'язково привітав би свою зірочку. Вірю, що коли-небудь знову тебе побачу». Але я потім теж писала
тому що ну, це не вірила я в це. І писала, і дзвонила в надії те, що хтось мені відповість. Костянтин Шикало, командир відділення 110-ї бригади ТРО. Воював у 2014-2016 роках. З 24 лютого 2022 року добровільно вступив до лав ЗСУ. Загинув 5 грудня 2022 року. Під час бойового виїзду його машина підірвалася на ворожій міні. Привіт, мій хороший. Відправила тобі вітання з Днем Збройних Сил України. Та бачу, ти його не прочитав. Дуже сумую за тобою. Хочу почути твій голос, обійняти тебе. Проведені з тобою години – безмежна цінність. Ти – моя найдорожча та найближча людина на світі. Мої найкращі спогади пов'язані з тобою, адже ти вмієш навчити літати навіть без крил. Твою підтримку я відчуваю навіть, коли ми далеко один від одного. Дуже класно, що зараз такий час, що можна включити відео з тобою і подивитися. За тобою дуже сумує наш синочок. Коли ми обідаємо, тобі він ставить навіть тарілку, особливо, коли у нас пельмені. Ти їх так любиш. Мені здається, що навіть сумує за тобою наш маленький будиночок, бо завжди без тебе щось ламається. Ми тебе дуже кохаємо.